На четвертому поверсі Рогатинської центральної районної лікарні справжнє свято. Завершився ремонт одного із найбільш відповідальних і важливих відділень – кардіологічного. Дійсно, наш район досить є стареньким, дуже багато є захворювань серцево-судинної патології, дуже багато є пацієнтів і дійсно це є потреба. Звичайно, все замінено – вікна, двері, санвузли. Зроблено так, як повинно бути по санітарно-гігієнічних нормах. За останній період часу ми маємо дефібрилятор, ми маємо монітор такий стаціонарний, ми маємо доплер, маємо, а також ми на сьогоднішній день маємо монітор пацієнта, як амбулаторного, так і стаціонарного. Це все знаходиться в кардіологічному відділенні. А окрему палату навіть виділили для бійців АТО та ліквідаторів на ЧАЕС. Ремонтні роботи тривали від жовтня минулого року. Їхня вартість – понад 1 мільйон гривень. Кошти з обласного бюджету. Дане відділення є взірцем, як можна за невеликі скромні кошти, але з любов'ю зробити роботу. Сподіваюся, що це є перше наше відділення, і найближчим часом ми приступаємо до другого. Кардіологи вдячні благодійникам і готові працювати з новими силами. Якісно, як завжди. Адже впродовж 32 років гостей тут було чимало, а скарг – жодної. Мене переповнює радість за те, що ми одержали таке прекрасне відділення. І радість за нас, за медиків, що ми маємо гарні умови праці. І радість за наших краян, хворих, яким ми готові допомогти. Вже незабаром у відділенні з'являться перші пацієнти. Наприклад, Олег Сенів із села Букачівці, що хворіє гострим інфарктом. У лікарні він вперше. Я 5 років